Синка на Маринічі. Маринічі не крутив. Пробиває Хорун, намагався в дальній кут. Хорун прокидає собі на хід, буде удар. Пробиває повз ворота. Побіж під свою. Маринічі виконує удари і чудово грає голкіпер команди. Лисенко на Маринічі, віддає передачу. Гравці покров Божу намагаються якось втілити. Помилився зараз Гориславський, контратака Баннікова. 2 в 2. Баннікові, до речі, передачу на Борисевича і Борис. Тому що могли. Гориславський. І чудово грає зараз Степаненко. Пройшов м'яч. Лисенко з м'ячем. Пробиває і Банніков блокує. Степаненко віддає передачу на Квашука і забиває Степаненко після передачі Квашука. І рахунок матчу стає 1-0 на користь команди Крилля Донбасу. Степаненко віддає передачу. Басов. Банніков віддає передачу на Борисевича. Борисевич один дотик віддає чудово на Лося. Лось назад. Борисевич пробиває і вище. Удар. Гуменюк вибиває м'яч після рикошету, але не вдало. І Захарченко порушує правило. Пробиває Борисевич і забиває. 2-0 стає на користь команди Крилля Донбасу. Пробиває. І порушує правила тут. Намагався Лисенко пробити. Солодко. Іде передача на Лисенка. Лисенка на Маринічі. Знову Лисенко з м'ячем. Іде передачу і забиває Захарченко. Чудова комбінація проходить на дальній Січа. Солодко. Іде передача на Лисенка. Лисенка на Маринічі. Знову Лисенка. Солодко з м'ячем. Іде передача на Лисенка. Лисенка на Хоруна. Захарченко пробиває і вмічає по руках. Лисенко. Тут Захарченко пробиває і з другої спроби намагався Захарченко пробити. Степаненко. Маринічі отримує передачу з кутового. Пробиває з дальньої відстані. Який чудовий постріл від Маринічі. Чудовий гол забиває Маринічі і рахунок матчі Степаненко. Маринічі отримує передачу з кутового. Порожні ворота і рахунок 3-2 на користь команди Покров Божий.
Ільїн на Кошового. Кошовий. Є нагода у Борисевича. Вибиває зараз Лисенко. Подав. Шимач, Ільїн. Іде передача на Кошового. Кошовий. Просильна передача. І не вдається замкнути її. Ну що, вітаємо з перемогою команду «Покров Божий». 3-2 рахунок.